Ну що, друзі, вітаю вас. Я буду чекати, чи залучиться Максим Осовський. Це журналіст, якого я знаю особисто, з ним зустрічався. І я прочитав його новицю. Я прочитав його коменти. Хай забув вже, де ж я їх прочитав. Так. А де їх прочитав, я забув. Але можу знайти, бо я розповсюдив цей пост, де дівчина написала, що вже KFC зачинено, прибрано навіть з мапи. А от і Максим. Так, ну що? Його додати. Та поспілкуватися. Він почав казати, що він не публічна особа, таке. То мене не цікавить, публічна ти особа чи не публічна. Якщо ти в публічному просторі озвучуєш свою думку, ти повинен бути готовим її захищати. Так, Катерина Кувіта, вона запустила пост. О, Максим, вітаю. Привіт. Так, тобі зручніше розмовляти російською мовою. Я пам'ятаю, ти з Лисичанську. Українську мову ти вивчив за Ну, цей можу час? українською розмовляти. А, ти можеш Я говорю українською українською. розмовляти? О, ну то Звісно. прекрасно. Слухай, дай на тебе подивлюся, бо я тебе не бачив дуже давно. І ти Я повинен так також бороду. да, стати так, щоб на тебе трошки світло падало. Ну так трошки краще. От. Ти. Де знаходишся? Дома чи ти десь там шукаєш Так, їжу, десь дома. ходиш? Дома, я покурити вийшов, можна? Да, ну можна, можна, да. Ти взагалі схожий на попа Московського патріархату. Ти не Це не ображайся. московський. Саме Це не Московського, московський. я не знаю чому. Як Може, у тебе справи, кстати, до речі? в мене справи нормально. От. Я хочу поговорити на ту тему, яку ти підняв в коментах до цього посту. Чому я хочу підняти цю тему? Не з метою там тебе принизити, може там щось образливе, ти думаєш, що я там пишу, чи ще щось. А я хочу підняти цю тему саме тому, що багато людей я побачив в коментах, коли перша, скажімо так, хвиля обурення вщухла з цим відкриттям цього франчайзу. Я побачив, що багато людей думають, як ти. І я думаю, що твоя думка є дуже помилковою. Твоя думка є прикладом розмитих етичних стандартів. Тобто є такі речі, про які люди ну, просто навіть не здогадуються, тому що їх ніхто може не доніс, може на якомусь прикладі їх не навчив. У мене зараз є можливість порівнювати, якби, українську систему освіти, яку я вважаю по сьогодні не українською, не справжньою, а вважаю її пострадянською. І ця система освіти пострадянська, я думаю, несе величезну відповідальність за низьку планку етичних стандартів, яка відбувається в країні. І я її порівнюю з американською. І зараз дитина у нас ходить, українська дитина, да, ходить в американську школу. І щодня, що дитина, що її мати, мені так воно трошки більш вже звично, відкривають для себе нове це ставлення, нове, як сказати, як дітей вчать, що таке добре, а що таке погано. Розумієш? Те, що закладається ну, людям якби з самого дитинства. Так от, ось що ти написала. Я хотів сказати, написала, Катерина спочатку написала. Що вона пише? Ой, зникла сторінка в Фейсбуці KFC Київ, вулиця Хрещатик, 18. Зникла мітка на мапі та офіційному сайті. Головна піар-компанія публічно розірвала з ними контракт. Хайпанули на загиблих. Тобто вона тут радіє, що все ж таки обурення і якась, ну, скажімо так, протестні акції, і не будемо казати ультиматуми, да, все ж таки якось посприяли тому, що цей заклад закривається. Я тебе одразу попереджу, що проти KFC, як компанії, як там ресторану фастфуду, в мене ніколи не було ніякого упередженого ставлення.
іноді харчувався. Ну, не вважаю цю їжу дуже там якби здоровою, но абсолютно можливо, вона необхідна в економічному просторі, і ніхто не має права комусь забороняти займатися бізнес-діяльністю. Проблема в чому? Проблема в тому, що, як нам відомо, в будинку профспілок, який було підпалено, якби за багато фактів вказує на те, що підпалено було саме правоохоронцями, якимись провокаторами або тетушками, які працювали на правоохоронців, для того, щоб викурити, якби мовити, звідти активістів, загинуло багато людей. Загинули вони жахливою смертю, одною з самих жахливіших смертей, згоріли заживо. Тому на цьому місці будь-які якби асоціації, які, вибач мене, вони якби порівнюються з чимось смаженим, вони є недоречними, на мою думку. І так, не знаю, мене виховало одне суспільство, потім, скажімо так, заокеанське суспільство, і я притримуюся цієї думки. Ця думка співпадає з багатьма іншими людьми досить широким діапазоном, починаючи там С-14, закінчуючи там Дмитром Гнапом, наприклад, да, і іншими людьми. І ось, от вона написала, і ось що ти пишеш, ну, мовою оригіналу, да. Так надіялся, что на Майдане, где постоянно работаю, можно будет недорого и вкусно перекусить курятиной, нечеловечиной. Так опять зрада. Но если активисты жареных безмозглых кур сравнивают с активистами Майдана, я уже и не знаю, что сказать. Поясни мені, будь ласка, чому ти вирішив, що жарених безмозглих кур хтось порівнює з активистами Майдану? Я не можу зрозуміти. Чому ти саме таке порівняння знайшов? Я тобі об'ясню зараз. Можна я на русском буду говорити? Мені просто удобніше. Ну, я знав, що тобі це буде зручніше. Я тому тобі це і запропонував. Ну, це мій рідний язик, я всю життя на ньому общався. А смотри, в 16-му році в цьому ж приміщенні було кафе «Каратель». Так. Де обідали, ужинали ті ж учасники революції достоинства. И там делали стейки, там делали мясо, и никто не возмущался. Потом, когда их пытались закрыть, потому что делали реконструкцию, полную реконструкцию этого заведения, ну, дома профспилок, даже участники Майдана пытались предотвратить, чтобы их закрыли. Вот. То есть получается какие-то двойные стандарты. То есть кафе «Каратель» мог существовать там, мог там жарить мясо, а почему-то курятину нельзя жарить. Добре, я тебе зрозумів. Я тобі поясню наступним чином. Я сам був в цьому кафе «Каратель». Ну, смаженого м'яса я там не куштував, но я там був, я зустрічався там з багатьма абсолютно активістами Майдану. Навіть, пам'ятаю, там був тоді ще речник АТО В'ячеслав Лисенко, якщо я не помиляюся, здається, так звуть. Зараз він речник Генеральної прокуратури України. Цей заклад у людей чомусь не асоціювався з тим, що трошки збій був в етері, ну нічого страшного. Розумієш, чомусь той заклад не асоціювався у людей, навіть те, що там смажили м'ясо якесь чи щось робили, з тим якимсь цинізмом не асоціювався. Чому він не асоціювався? По-перше, ми знали, що люди, які розпочали там цей бізнес, це були активісти-майдановці. Ми знали, що гроші з цього бізнесу йдуть на допомогу, до речі, багатьом людям, які постраждали у результаті неправомірних дій правоохоронних органів. І взагалі це була тусовка так званих, якщо згідно російської класифікації, майданутих. Ну, в тому числі і мене. Я себе не мав честі бути на Майдані в 13-14 році, але повністю підтримую і поважаю людей, які більше не могли стояти в ярмі, не могли стояти на колінах. Воно не асоціювалось. А KFC чомусь асоціюється.
Чому? Ну, от я сам не розумію, чому, Може якщо бути, чесно. може тому, що той заклад, по-перше, він не робив акцент на смаженому м'ясі, вибач мене, як це там, може, цинічна сентенція зараз, коли ми кажемо про будинок профсоюзів, а робив акцент на іншому. Він робив акцент на спілкуванні, прогресивних людей, людей, як росіяни називають, да, майданутих активістів і всіх, хто якби має якесь до цього відношення, до відношення до ідеї нової сучасної України. А KFC, по-перше, це не український, а все ж таки американський заклад, вважається. Да? Но коли подивилися ми, що це взагалі, ну, для американців дуже неприродно відкривати такий заклад, де саме смажена курятина йде якби головною лейтмотивом, да, цього ресторану. Я дуже здивувався, і якщо ти дивився там мою стрічку, я навіть позвонив в штаб-квартиру KFC в Сполучених Штатах Америки, щоб з'ясувати, яким чином такий вчинок, який в американському суспільстві однозначно був би цинічним. Яким чином те, що, скажімо так, морально не дозволено в Америці, дозволено в Україні. На що вони мені відповіли, що вони до цього не мають жодного відношення, нічого про це не знають, і треба питати KFC Ukraine, Україну. І коли я почав розшукувати KFC Україна, я побачив, що KFC Україна у нас знаходиться в місті Москва. Якийсь там переїзд, 11-й дом, квартира 1. Я встиг це показати в етері. Люди зараз кеш меморі дістають з Гуглу. Чомусь це все зникло зараз? Не тільки зникло зараз з мапи і закрився заклад, а чомусь позакривалася вся інформація про Москву. Все зникло. Чому? Дивіться, Рустам, я не знав, що це заклад належить Москві. Я думав, що бачиш? Це бачиш? Американський да. Те, що це американський заклад, про це сказала, забувши абсолютно сказати, що це все ж таки має відношення до Росії, російське телебачення. А звідки ти взагалі черпав інформацію, що ти зробив висновки? Розумієш, ти продемонстрував зараз один з головних недоліків людей, які мешкають на території колишнього Радянського Союзу, конкретно в Україні. Ти зробив висновки до того, як ти вивчив питання. І ти ні, своїх... дивіться. Кажи. Рустам, я не робив такі висновки. Я просто знаю, що KFC – це американський бренд. Окей. Що він до України чи до Росії не має ніякого відношення, так як і Макдональдс, до речі. Ну, дивись на реакцію людей. Дивись на реакцію людей. Я бачу реакцію людей, ти я бачу читав, реакцію да? різних людей. Ну, ти багато говорив, я тобі декілька фраз скажу. Будь Дивись, ласка, якщо, да. Якщо це цей будинок, будинок профспілок, де сталася неймовірна трагедія, я це стверджую, я це приймаю, що там сталася неймовірна трагедія. Якщо цей будинок, історична пам'ятка, чи музей, хто дав дозвіл? Ось я вважаю, що треба звертатися, треба пікетувати того чоловіка, те міністерство, чи КМДА, чи там Кличко, чи когось, хто дав дозвіл на відкриття. Людина, цей люди, які підприємник, лобіювали, да. Да? І намагалися Да. це відкрити, вони Люди, ні в чому не повинні, ти вважаєш? Ну, я не знаю. Ну, вони витратили кошти, щоб відкрити його, правильно? Ну, вони витратили кошти Вони для того, щоб зроблять. отримати ще більше коштів. Тобто це не є доказом якоїсь благодійності чи щирих намірів. Можливо, я не знаю. Ну, у них є документи, що вони мають право там вести свої я поняв. Як ти думаєш, це люди українського громадянства? Тому що громадянам іноземного походження трошки обмеження є, щоб вести бізнес в Україні. Ти вважаєш, що це люди українського громадянства? Це важке запитання. Ну, припущення, припущення. Ну, реєстрацію цю зробити, да, там, можливо, печатки все-таки отримати. громадяни А? українського громадянства. Да, Можливо, тобто, я також. Ти розумієш, що це не пішов російський громадянин в КМДА,
якому шльопнули печатку, дали дозвіл. Я впевнений, наприклад, це моє припущення, я спекулюю, але я впевнений в тому, що це люди українського громадянства. Яким чином, от що мій американський мозок, батька морського піхотинця американського, який захищав свободу, ризикував своїм життям за нашу і вашу свободу. І таке ж відношення, вважаю, повинно бути у будь-якого батька захисника України. Або на Майдані, або на Сході, або самого захисника. Яким чином український громадянин не задумується навіть над тим етичним моментом, що в цьому будинку підсмажили, якщо можна так сказати, це страшне слово, заживо спалили людей. Під час не нещасного випадку, коли хтось, вибач мене, набухався і троє згоріли. Да? Такі були бухі, що не могли вилізти. Це одне було б. Це була б так звана битовуха. Да? А під час революційних подій, коли люди йшли, ризикували своїм життям для кращого майбутнього, для того, щоб наші етичні норми були вищі, для того, щоб ми не забували своїх героїв, для того, щоб ми шанували своїх героїв, свою країну, свої традиції, свою культуру. Яким чином людина з українським паспортом, з тризубом на цьому паспорті, могла взагалі задуматися навіть над тим, щоб відкрити такий заклад? Вже не кажучи про те, що для цього він повинен був отримати дозвіл Москві. Бо саме так працює KFC Ukraine на сьогоднішній день. Вона належить, система франчайзу належить московському, ну, не патріархату. Дивлюсь на твою борду, майже не сказав знову. Ти розумієш, про що я кажу. Розумієш? Ось про що мова. Мова не про зручності. Ти кажеш, я б хотів, щоб було б мені зручно. І я вважаю, що люди, які там витратили гроші, треба поважати їх роботу. Слухай, я за захист приватної власності двома роками. Двома руками, не просто за захист, а за те, щоб озброїти навіть кожного власника бізнесу, щоб він міг його захищати ще до того, як прибуде поліція. Я за те, що люди, які вкладають свої гроші, щоб вони отримували за це винагороду. Інакше буде стагнація економіки, інакше не буде могутньої країни. Но в цьому випадку, жахливої трагедії, під час революції, це місце вже не є власністю якогось директора, який там бігав, до речі, щось там намагався загасити цю, якби, ну, ти поняв, обурення це людей, який підписав угоду. Це не власність навіть тих людей, які платять оренду. Тобто офіційно вони все платять. Розумієш, що ти пропонуєш? Ти пропонуєш, що треба винуватці ці, хто дозволив поставив печатку. Так, вони соучасники цього негідного вчинку. Но ті люди, яким навіть ця ідея прийшла в голову, які навіть не задумалися над етичною стороною цього питання, це нехороші люди. І Україна, на мою думку, потерпає саме тому, що у нас дуже багато нехороших людей. Цим нехорошим людям треба перевиховуватися в хороших. І трошки десь забути про свої зручності, і тоді цих зручностей стане більше. Бо коли ми будемо шанувати, коли наші етичні стандарти стануть вище, коли ми будемо справді поважати і пам'ять, і героїзм, і самовідданість, знаєш, що станеться? Наша країна стане більш багатою, більш розвинутою, і тобі поїсти курочку, ну не в будинку профспілок, ну буквально поруч буде де. А зараз тобі нема де. Чому? Тому що хапуги продають місця там за досить серйозні гроші. От і все. І мене, Максим, здивувало, чесно кажучи, твоє відношення як прагматика до цього питання. Розумієш? І таких людей дуже багато. Я розумію. Ну, я висловив свою думку. Я, звісно, думаю, що ця думка може комусь не подобатись. Але це моя думка. Я думаю, що якщо... Ну, дивись, тут ще такий момент. Ну, була революція гідності, так? 5 років тому. Але ж на Хрещатику і усьому Києві була ще війна Друга світова. Теж згоріло багато людей. Весь Хрещатик горів. Так що, давай, може, ну, взагалі не будемо там кафе відкривати. Ні, ти зараз займаєшся псевдологікою. Ти зараз робиш солом'яне пугало, і це пугало видаєш за мої слова.
Хрещатик, який горів, люди в свій час віддали шану цим загиблим. А ми свою шану ще не віддали. Тобто ти вважаєш, що просто наразі не час? Я впевнений в тому, що наразі не час, а може це буде ніколи не час. Бо це окрема точка, це окремий будинок. Да? В Сталінграді є будинок кого там? Як його там? Павлова чи кого там? Я не пам'ятаю вже Я не цього. пам'ятаю. Да, лейтенанта чи сержанта, який тримав цей будинок дуже довго. У німців теж є свої місця. Я був в Хорватії 2 роки тому, і я бачив башту водонапорну, я думаю, вона була водонапорною. Все навколо повністю відновили, а цю башту залишили. Там видно прямо пробоїни від танкових снарядів. Ну, не буду казати, що така ж, як ця вежа, що була в Донецькому аеропорту, але теж така, дуже сильно побита. Вони її залишили як пам'ять. Там загинули люди, які боролися за незалежну Хорватію в 90-х роках. Розумієш? Я розумію, Рустам. Ну так давайте зробимо будинок профспілок з таким ось історичним будинком, ну, де не ти можна знаєш, що ти існувати. шукаєш? Ти шукаєш зараз довідку з печаткою радянською, яка вкаже, це архітектурний пам'ятник або пам'ятник шани загиблим, да? І от тепер давайте це документально оформимо для того, щоб ніхто там нічого, ну, не робив такого, що може якби чиїсь відчуття зачепити. Да? Ну, ти поняв, про що я кажу. Да, понял. А я вважаю, що це документально робити не треба. Це треба зробити в наших серцях. Я сподіваюся, що після цього тера, як ти дізнався навіть про деталі того, що це російський бізнес був в цьому насамперед замішаний, а не американський, може в тебе вже і думки трошки змінилися відносно твого першого, якби, першої реакції на ці події. Розумієш? Бо ти, як я розумію, був невдоволений все ж таки тим, що знайшлися такі люди, які знову знайшли зраду якусь, да, в цьому. Тобто вони перебільшують негативні процеси в країні, на твою думку, як я бачу, за твоїми словами, вони перебільшують і роблять з цього вже, ну, як то кажуть, по-російськи, утрірують, да? Ну, дивись, ну, ти дійсно мені трошки відкрив очі, тому що я думав, що це американська компанія, і я не розумів, чому С-14 вони проти американської компанії. Ну, я вважаю, що все ж таки треба, ну, треба якось іншими діями щось робити. Розбити магазин, спалити його. Ну, можна, звісно, але, ну, я не знаю, ну, це неправові дії. Ну, можливо, я з тобою погоджуюсь. Я навпаки, я, наприклад, не за те, щоб бити магазин, там, бити шибки чи палити щось, ну, нашу таку небезпеку. Я за те, щоб виловити тих громадян України, і я про це заявив в прямому етері. Піймати ті громадян України, які так і не навчилися, що таке добре, що таке погано, і навчити їх цьому фізично. Це теж не правове, але правова держава Україна і такої держави просто не існує. У вас немає ніяких, ну, прав там, ну, розумієш? Дивись, да. У нас, да. Я не зовсім впевнений, що у нас дуже правова така держава, да. Звісно. Але з тобою я згоден, тому що звичайні працівники, які там працюють, вони не винні. Вони абсолютно ні. Ну, не да. те, І що не абсолютно не винні. Ну, ти ж дивися, хто там працює. Діти, які не розуміють да. багато чого. Да. Треба шукати власника, треба шукати того, хто дав дозвіл, і з ними вже спілкуватися, як потрібно буде. Правильно? Проводити виховну роботу, скажімо так. Там спілкуватися, ну, да. Там просто спілкуватися, як я з тобою, я думаю, не варто вже. Там треба трошки по-іншому. Ну. Розумієш? Тобто, да. Да, проблема в тому, що тут не те, що ми обговоримо, яка держава там неправова і все таке, але обурення має своє обґрунтування, на мою думку. І, ну, мені взагалі в голову навіть таке не могло прийти, що там можуть, ну, таке, якби такий заклад відкрити через 5 років, начебто нічого не сталося, та ще з участю російського бізнесу. Розумієш? Це просто, дивись, іде поступове. Я не кажу, що це є частиною якогось великого плану, але в план розмиття
цих цінностей в план до того, щоб людей призвичити до цинізму, да, там героя десь поплюжити, людей накинути в в'язницю незаконно, да, там пошити це справу білими нитками, ще щось, воно повністю в цей план вкладається. Плюс ми бачимо там участь, да, російських бізнесменів. Тому я рекомендую тобі особисто і хочу використати цей етер для того, щоб звернутися до багатьох людей, які кричать про зрадофілів, які кричать про те, що ну тут не правове, воно може не так треба і все таке. Спочатку треба розібратися до кінця, вивчити всі якби моменти цього питання, це для початку, і потім робити свої висновки. І висновки ваші можуть бути навіть такими, що ви скажете, ой, то це ви ще м'яко з ними поводитеся. Тут треба трошки пожорстче, розумієш? От. Так, розумію, Ростане. Ну, дякую за ефір. Дуже приємно. Я тобі дякую, да, що ти, бо сказала там забоїться, не вийде. Ну, я знаю, що ти людина смілива. Ти не боягуз. Сподіваюся, що у тебе все нормально. І я сподіваюся, що цей етер щось змінить в твоєму якби свідомості, да, в свідомості людей, які розділяють, наприклад, твою думку і його продивляться. Тому що хто там казав, що свідомість первинна, да? Не пам'ятаю, хто з класиків, але я з роками впевнився, що свідомість все ж таки в Україні є первинною. І поки ми цю свідомість з нею лад не наведемо, ми не наведемо лад ні в чому. Ні в військовій справі, ні в політичній, ні в економічній. Окей? Окей. Окей, my friend. Добре, дякую тобі. І молодець, що розмовляєш. Молодець, що розмовляєш українською. Повір мені. Ну, я намагаюся, але, звісно, коли розмовляв 35 років російською мовою, то трошки... Друже, я розмовляв 45 років російською мовою. Так що в тебе все попереду. В тебе навіть ще краще повинно бути українська мова, ніж в мене. Бо ти менше за мене і розмовляв. Ну, російською. Окей? Все, давай. Окей. Домовилися. Давай. Дякую тобі за етер. Давай. Удачи.